Спаляли під корінь. Це все, що залишилося від ялинок за ніч на одній із міських алей у Покровського. Пилкою, бачите? Як та чим працювали порушники, з'ясували інспектори муніципальної служби, підрахували, невідомі вкрали два дерева. Камера зафіксувала двох чоловіків. Один був у корічневій або червоній куртці, другий був темна куртка з пушком, капюшон. Відео надали мешканці сусіднього будинку. Це одна із зачіпок. Зараз інспектори з'ясовують особу чоловіків та куди вони пішли зі спиляними ялинками. Значить, вони направились по вулиці Парковій. Молоді дерева містяни висадили восени і тому стурбовані вчинком порушників. Безсовісні. А дітях не подумали, а внуках і людях, які садили ці ялинки, старались ухажувати за ними. На місці, де спиляли ялинки, часто бавляться діти, тож містяни обурені діями незнайомців. На продажу бурсю, ну це бурсю, ну, як люди ненормальні, які люблять випити. Штраф, відробітки, щоб возобновлялося це за їхній счет. Посеред алеї густонаселений мікрорайон, тож комунальники шукають свідків та готують звернення до поліції. Олена Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас».